Обмін досвідом між ветеранами. Вже вдруге до Запоріжжя завітав рейнджер армії Сполучених Штатів Девід Маккормак. Торік він презентував книгу, присвячену власним спогадам про часи війни у В'єтнамі. Цього разу Девід зустрівся з ветеранами АТО, висловив підтримку та зазначив, одержати перемогу можна лише маючи навички та досвід. Я хочу поспілкуватися та навчити. Я хотів сюди приїхати, я не візьму з вас грошей. Більш ніж 11 мільйонів військових в Сполучених Штатах, котрі хочуть, щоб в Україні настав мир. Щоб ви повернули ваші землі та відновили мир. Ви повинні вести цю війну, але повинні вести її з розумом. Зустріч організувала Запорізька міська організація воїнів АТО. Її голова Михайло Пирог впевнений, закордонний досвід допоможе посилити українську обороноздатність. Він ділиться своїм досвідом, в нас є вже певний якийсь свій досвід, порівнюємо, ділимося, викреслюємо, да, щось таке цікаве. Будь-яке спілкування, яке взагалі відбувається між людьми, воно завжди корисне. А спілкування між військовими різних країн – це, ну, неоцінений досвід, це все, ну, якби долучається до того, щоб розбудувати сучасну потужну армію, яка завжди зможе стати на обороні незалежності України.